Вітаю вас, шановні глядачі на каналі Addis State Total War. І сьогодні у нас Козаки 3, у нас рейтинг. Ми вже тим часом побудували два міських центра, млин, склад, будуємо риночок. Заклали другу золоту шахту і шукаємо інші копальні. Так, давайте зразу робимо обмін. Хоча ми це не вперше ми не пішли в швидкий ринок. Ми взагалі в нього дуже рідко ходимо. Від слова повністю. Так, і в нас є ресурси, і зараз ми шукаємо усе, що можна. Так, третій міський центр, кузня, щоб далеко не бігати, як кажуть. Так, і давайте зразу поставимо точку збору на харчах. І усі дружно збираємося до кубки. Всіх, що можна на золото, решта на пошуки самих копалень. Так, ставимо раз кузню, не кузню, а боже. Одну казарму і шукаємо золото. Десь воно мусить бути. Так, давайте шукаємо. Як ті миші. Прикупляємо харчі і прокачуємо існуючі ті, що ми знайшли золоті шахти. Так, пішли раз, пішли другий раз. Апаємо третю золоту шахту. Але ми ще поки не можемо знайти четверту її. Так, наш союзник від слова так потрошки, скажімо так, показує щось не дуже хорошеньке в плані розвитку. Так, де наша шахта? Ще вона? А, є. Остання наша шахта буквально під носом, а ми бігаємо кругами. Так, одну залізну шахту поставимо. Так, апи є. Чекаємо, поки назбирається ресурсів. В підсумку вже можна йти будувати академію. Так, наш союзник грає через стрільців. Я сказав би, що це доволі непоганий вибір, але завжди, скажімо так, є нюанс. Так, поставимо тут кам'яну стінку, бо там невеличка відстань, плюс горбок, скажімо так, відносно нашого місця розташування в хорошому сенсі цього слова гарно розташований. І ми будемо зараз максимально проапаємо харчі і давайте на сокиру наторгуємо. Так, але перше треба поставити другу академію і пару шахт ще поставити додатково. Так, трошки більшими сумами будемо керуватися. Також сюди і давайте пару барабанщиків, щоб ми знали, що де робиться. Так, наш союзник, бачу, трошки почав краще йти. Головне, скажімо так, що він швидко не злився, все інше дурниця. Хай це робить як побажає, тільки не зливається. Так, наш союзник навіть нас обігнав, ну взагалі молодець. Просто молодець. Надіюсь, так само буде на полі бою, скажімо так. Себе гарно показувати. Так, тільки я не знаю, що він так швидко пішов. Чи він вже де пішов в повний хід, ну бачимо, території він не розвідує. І це, скажімо так, уже перший признак чогось нехорошого. Скажемо вам так зразу. Так, давайте дип і потім на дерево. Так, зразу шахти займаємо. Так, тут будуються, тут будуються. Тут бачимо стрільці. Ну в нього особо нічого такого немає, хіба взяв якісь апи там на дерево, на камінь. Це могло так підняти його швиденько в рейтингу. Але бачимо, його швиденько доганяють і переганяють. Так, і давайте поставимо дерев'яну таку міні-стіночку з цієї сторони. Так, рундашири в нас пішли. Харчі не забувати купляти. І також не забувати за те, щоб ставити стіни. Так, і давайте ще на вугільну шахту остатню. У нас всі шахти, в принципі, зайняті зараз. Та, щоб вам добре не було. Бачимо, трошки зі стіночкою нахалтурили. Так, і тепер давайте ви на стіну, а ви давайте ставте першу стайню чи другу стайню. Бо щось ми надто довго цим бавимось. Так, ця стіночка побудована. В принципі, можна навіть поставити стінку повністю. Так, і наш союзник щось
Дав задню в плані розвитку, не знаю, що в нього сталося. Так, давайте трошки поапаємо різні шахти. Так, селян ми відправили. Це будується. Так, бачите, цей клаптик невеличкий. Так, друга стадія у нас також пішла в дію, нам треба ще третю. Так, а ми камню не купили. Трошки мишка заїдає, ніби нажав, по факту не нажав нічого. Так, і нам на підкову ще треба обміняти вугілля, виміняти трохи. Так, підкова є. Бачимо, другий раз щось мишка мене толком не нажимає. Так, ну давайте, мабуть, камінь ще візьмемо. Камінь це є основний ресурс на довгій грі. Так, і давайте поставимо трошки охорону. Так, а наш союзник не ставить стіни. Це я вважаю, це є мінус. Навіть червоний бачимо поставив. А наш щось, скажімо так, не особо й хоче її ставити. Ну це помилка. І за такі помилки переважно платять програшом. Так, апаємо провіант і давайте ставимо ардепошки. Давайте зразу поставимо дві. Скажімо так, стіну нам поставили. Давайте ще один млин зразу. Я от думаю, можна зразу закласти кам'яну стіну. Коли побудують, тоді побудують. І давайте якось от так вона буде. Так, це все є. І у нас хатинки, скажімо так, закінчилися. Втратили ми небагато часу, але втратили, як не як. Так само давайте і з цієї сторони. Так, артилерія пішла, це все качаємо по можливості. Так, перша швидкострільність і піхота. Ну і плюс кавалерія. Бачимо, наш союзник. Ага, він просто пішов у січовиків. Він думає, що зараз зарейдить і він візьме перемогу. Ну, це буває вкрай рідко. І буває тільки лише там, де гравці слова взагалі не опитні в плані ігри. Так, давайте ми ще кинемо трошки людей на стіну нашу. І давайте візьмемо багатостволки. Так, а до нього йде піка. Ну супер. Січовики і піка. То якраз те, що можна, скажімо так, ще можна воювати. Так що щось мені здається, що нашого союзника зараз знесуть просто безслідно. Так, бачимо, іде рейд в нашу сторону. Ну що ж, треба буде зараз його теж відстрелювати. Любителі, скажімо так, порейдити. Що один, що другий. Так, ну і січовики на піку якраз самий раз. Треба було краще робити рундаширів, з цього було б набагато більше толку. Так, давайте апнемо силу пострілу, або ні, силу пострілу не беремо. Зразу подяюся навіть чому. У нас заліза мало, якщо зараз піде піхота, не буде чим просто банально настрелювати. Так, ну бачимо, треба виходити. Тут вже бачимо, піка буквально усіх січовиків і стрільців перерізало. Так, що у нас тут? Давайте ми ще трошки покращуємо. І давайте всі дружно на стіну. На стіну треба побудувати стіну першим шляхом. Так, наш союзник з того всього вийшов. Молодець, що я тобі скажу. Так що розвертаємо війська і подивимося, що у нас туди чекати буде. Так, ну бачимо також Саксонія. І тут рундашири і стрільці. Я думаю, що він перейде повністю пізніше в стрільців. А рундашири це суто для рашу. Так, тут вертається армія синього. Ну, трошки буде важкувато. Як показує практика, це вже не вперше і в останнє, коли буквально там 2-3 хвилини миру
закінчилося, і я лишаюся сам в полі бою. Бо когось проносить рашом. Так, давайте ви сюди. Піхота сюди. Рундашири також. Збираємося просто в кучу. Воділа, як бачимо, тут, на жаль, нас немає. Так, вас давайте закриємо воротам. Так, і давайте в наступ. Все, що є, давайте в наступ. Так, вугілля треба купляти. Просто бачимо, невчасно покращена деякі види шахт. Нас буквально проносять. Ми вже закупляємо буквально за все, що можна. І дерево, і золото, все, що можна йде на вугілля. І відступити особо немає куди. Так, усе буквально пішло. Так, в принципі, пробуємо відійти. Не знаю, що з цього вийде. А що відійти, що у нас трошки назбиралося ресурсів. Так, це є, це є, це є. Ну, давайте ще разок підемо в атаку. Золото нам не треба, нам треба рундаширі робити. Так, ну тут, мабуть, ми і поляжемо. Так, ну нема буквально чим торгувати. Так, що робить наша артилерія? Так, мабуть, де спати. Так, в підсумку тут усі зібралися. Тут усе є. Є у нас кам'яна стіна, але в нас немає вже війська. Від слова взагалі. Так, і червоний встиг побудувати башню з другої сторони нашої фортеці. Це нонсенс. Так, давайте ми це все позакриваємо. Так, гармати у нас, скажімо так, в полі бою впали. І давайте будемо розвивати економіку. У нас зараз багато чого дуже залежить від економіки. Так, і давайте будемо ставити на максимум. Почнемо з башень. Так, і давайте ще тут поставимо за дві башенки. Їх треба терміново ставити. Так, ну тут ми трошки підпалимо економіку. Те, що позахоплював синій буквально. Ну, бачимо усі Саксоніями, так що на ці другі ми не захопимо. І чесно, я мало вірю, що ми зможемо пробити так. Так, ну тут бачимо, позривали все, що могли. Так, це також підірвати. Так, бачимо, тут трошки довбають стінку вже. І треба трошки підсилено покращувати. Так, це є. Вугілля нам минулий раз бракнуло сильно. Так, підторгували ми ресурсами. Так, давайте міцність стін, це важливо. Браму закриємо, щоб тут всякі так і не лазили. Ну і бачимо, бігає туди, пробує щось захопити ще. Але це вже таке 5-10, як кажуть. Так, ставимо ще одне ардепо. І по шахтам, шановні, по шахтам. Так, у нас тут одну недостроєну башню лупнули, я бачу. Так, вас також сюди, вас також. Давайте візьмемо одразу ап на харчі. І бачимо, нас замуровує червоний своїми, скажімо так, доблесними башнями. Так, це ми качаємо. Міцність артилерії ми взяли. Так, на камінь у нас, на щастя, доволі багато каменю. Як ніколи. І давайте ще кинемо на дерево. Куди без цього. Так, лікувати візьмемо стіну. Так, ну давайте ще тут поставимо башеньку. Так, зразу апаємо. Так, четверте ардепо. Нам треба буде вигравати, якщо в нас кількістю буде давити. Нам треба вигравати буквально артилерією
І пробувати економіку. Якщо у нас цього не вдасться, це буде фіаско буквально. Так, бачимо, тут тлумлять де тільки можна. Тому відправляємо усе на максимум. Так, давайте разок артилерію по цим лучникам шмальнем. Щоб менше по нам лупили. Так, і качаємо свої башеньки. Так, нам би ще там би здалося побудувати башні також, але це ж з часом. Поки апаємо золоті шахти. Так, це є, це є. Дерева нам бракує. Так, давайте ми відведемо своїх. Так, бачимо якийсь невдалий пробний штурм. Бачимо, пробували зробити. Так, багатостволки ми відведемо трошки далі звідси. Так, апнемо це. І давайте поставимо четверту стайню. Куди без неї. Так, це ми продали, і це продали. У нас буквально всі ресурси на максимум пішли. Так, церква в нас є. Може 2000 дерева за цей. Що гоните? За склад. Дороговатий складок виходить. Так, поставимо аж тут. Також на камінь. Так, і давайте ще покидаємо селян на дерево. Щоб тут бігали, носили, і заодно треба ще далі ставити хатинки. Бо буквально не стягуємо. Бачимо, у них сильніші червоні відносно економіки. Але синій теж своїх 5 копійок, я думаю, вставить. І так ставить непогано. Так, давайте ресурси. Що у нас є? Ось тут у нас ще є камінь. У нас каменю, кажу, як ніколи, дуже-дуже багато. Я б казав би камінь прокачати, щоб нам максимально від нього користь була. Так, бачимо, поки стоять багатостволки, чомусь не робляться гармати. Не знаю чого. Так, гармати наші. Давайте ми це розпустимо. І поставимо їх сюди. Так, і давайте ми доставимо ще башеньок. На всякий випадок, бо щось мені не подобається, як червоний сьогодні ходить довкола нас. Так, нам треба століття і нам треба шарик. Так, давайте ми ще візьмемо, поставимо будиночки. В першу чергу. І давайте на камінь всі дружно. Так, і у вас, в принципі, можна також на будиночки відправити. Так, це є. Харчів у нас є в достатку. Тому потрошки настрілюємо по його війську. Так, це в нас є, це в нас є. Так, не то ми взяли. Не забули, що в нас ще якісь шахти прокачані. Також в шахту давайте. Так, будемо робити гаубиці. Не знаю, чи ми їх зробимо, але суть того, що хоча б почнемо робити. Так, і давайте будемо трошки активніше настрілювати по його військам. Так, я би казав, що трошки піднаторгувати, щоб перейти в століття. І ще поапати по можливості золоті шахти. Ну і вугілля теж, я б казав би, не забувати. Так, давайте ми візьмемо перший шар першим ділом. І закинемо першим на золотом селян. І давайте також нам ще стало на вугілля. Так, ось нам карту відкрили нарешті. Війська більше, ніж в нас, ну це логічно. 1 до 2 граємо. Так, ну кузня ще нам не потрібна. А от башенки лишніми тут, скажімо так, ніколи не будуть. Треба ще попрокачувати існуючі.
Так, ну бачимо, вже пішло в червоного століття. Ну і ми теж будемо пробувати не відставати, як кажуть. Будемо пробувати не відставати. Так, і давайте такою масовкою встанемо. Бачимо, підтягує артилерію. І це явно недобре. Так, давайте своїх 20 пушок поставимо наперед. В першу чергу і бачимо, там теж маса пушок пішла. Ремонтуємо потрошка башні. Ну і плюс закладаємо ще нові по можливості. Так, і бачимо, збирають війська буквально у нас під стінами. Синій не замурований, але у нас немає зараз вільного, скажімо так, ресурсу, щоб можна було поставити якусь рейдерську кавалерію. І бачимо, синій перейшов вже також на стрільців. Так, качаємо своїх драгунів. Візьмемо дешевий мушкет в першу чергу. І давайте казарму 18-го побудуємо. Так, нам би ще лопату взяти взагалі було б супер. Так, нам мінуснули одну, скажімо так, шахту залізну. Ну, цього допускати, як кажуть, не варто особливо дуже сильно. Так, нам треба 8000 золота, щоб поставити другу казарму 18-го. Так, це є. І нам треба ще торгувати. Навіть мало того буде, що у нас є, щоб поставити ще одну стайню. А на стайню нам треба багатько доволі сильно дерева, яке ми тільки що продали. На жаль, скажімо так, ну що поробиш. Так, давайте трошки залітаємо, бо нам зараз пушки відіжмуть, поки ми там будуємося. Так, собака нам трошки пушок захопила і знистила. Так, запускаємо наново пушки. І бачимо, маса військ біля нашої фортеці лише збільшується. Так, давайте десь ось тут ставимо гаубиці подальше від ока. Так, це все робиться, це робиться. Бачите, тут просто маси пішли військ. Так, трошки попрокачуємо башеньки. І по можливості ще поставимо. Бо башень, як показує практика, багато не буває. Так, і давайте запускати поки стрільців. Подивимося, що з цього вийде. Якщо у нас не вийде, то йому робити м'ясо буквально. Просто чуєте, скажімо так, я не любитель піки 18-го, бо це по суті м'ясо. Щось аналог, як в Алжиру, легкий піхотинець. Не захищений, єдине, що якщо його вкачати, то хоча б буде більш-менш відносно нормально ловити на себе кавалерію. Так, і бачимо, мабуть, там треба чисельно сильно збільшуватися. Тому підемо в піку. Так, драгони також виходити звідси будуть. Так, і давайте драгонів трошки відсунемо назад, бо у нас буквально за період пасивних боїв 40 драгонів загинуло. Так, і бачимо, у нас пішла перша спроба нас взяти, коли у нас артилерії толком ще і нормально немає. Так, ну що, давайте відповімо на той самий зустріч. Так, артилерія хай насипає. Ага, то ще й синій пішов собака. Так, у нас проблем, як завжди, з вугіллям. Єдине, що я переживаю, що нам зараз хватило ресурсів відбити цей напад. Хоча ми ніби трохи попрокачували свого роду. По ідеї, мало би встати. Так, ну ми буквально випродаємо усі ресурси вже і золото, і все, що можна. Так, червоного ми в загальному продавили. Так, давайте. Бачимо, рундашири у нас зависли. І по нам здалеку настрілює так доволі серйозно артилерія. Тому давайте зробимо те саме.
Будемо максимально відтягувати. Бачимо багатостволки і гаубиці, деякі наші вже полягли. Так, і до повного щастя нам втихаря хочуть гренадерами пробити ще разок стіну. Так, ну ми будемо пробувати тут вийти. Не знаю, що у нас з цього вийде, а драгунів 18 відправили на прикриття стіни. Ну, бачу, що синій зрозумів, що в лоб не вийде пробити. І тому треба йти в другий. Бачимо, робить він драгунів, а гусарів. Ну, це доволі таки проблематично, скажімо так, для нас буде доволі сильно. Так, давайте ми тут і встанемо. А тут бачимо, ми навіть толком вже і вийти навіть толком немає чим. Ну, пробуємо пройти. Не знаю, чи нас вийде, звісно. Тут бачимо червоного війська вже підходять і прикривають своїх. І в нас буквально гине, скажімо так, драгони. Ми міняємо драгонів на його списоносців. І це вельми погано затіє, скажімо так. Так, тут вони відійшли. Ну що ж, тоді давайте тут ми вклепаємо два таких полки, хай тут стоять. Скажімо так, розбираються. Ми то вийшли, але ми не можемо втримати. Чого? Бо нас ще бачимо, зараз синій перерозподіляє війська в нашу сторону. І нам треба відходити. Відходити і знаново гуртувати військам. Так, ми випадково знову забрали цю охорону. Хай топає назад, де її і місце. Так, бачимо, синій побачив, що тут лишилося немало війська. Вирішив дати задню знову. Так, апаємо наших драгонів. І давайте апнемо нашу піхоту. Хоча б десь на 4-5 рівень. Щоб було відносно, скажімо так. І давайте настрілювати по їхніх, скажімо так, рундаширах. Так, наймемо цю шахту, наново займемо. Так, і бачимо, знову куча війська зібралися і в нас немає буквально що з ними зробити. Щоб щось зробити, нам треба, щоб нам не заходила ворожа армія, а саме не заходила в якийсь інший бік стіни. Якщо отако просуватися просто в лоб, то ми, по суті, мали би пройти. Навіть якщо їх двоє буде. Але от, якщо б'ють з різних сторін, це вже зовсім інші речі. На жаль, ми такої конкуренції не стягнемо. Так, тут бачимо, пішли в нього гренадери. Так, і нам дуже і дуже важливо тримати цю стінку живою. Якщо впаде буквально стіна хоча б з другого боку, це вже відсотків 60, що нас пронесуть. Так що майте на увазі, коли штурмуєте фортецю, в ідеалі брати це зробити з двох сторін. Навіть якщо ви лишилися один сам на сам, не з одної сторони штурмувати. Так, давайте ми поставимо ще третю казарму 18-го. Так, бачимо, синій направив війська вже прямо у нас на базу. Так, і давайте зразу ще поставимо башні, їх мало не буде на даному, скажімо так, місці. Так, і собака, бачимо, не йде звідси, так і тут стоїть. Скажімо так, стоїть як москалі в Білорусі, що мусимо на них також увагу постійно звертати. Так, це ми взяли, трошки проапаємо і давайте поставимо ще одну казарму 17-го. Так, апаємо, що у нас були патрони. Давайте, мабуть, ми тут апнемо. А тут у нас вже бракує. Так, 17 пушок. Давайте трошки наперед. Так, в шахту раз, в шахту 2. І ми ще десь покращували, вверху. І давайте ще наверх. На порох, бачимо, порох у нас при тому таких покращеннях дуже мінімально. І щоб йти в наступ, нам його банально бракне. Так, апнемо ж нашу піхоту 18-го. Так, бачимо, червоний вирішив піти в наступ.
Ми будемо пробувати зараз зливати його. Так, та щоб тобі добре було, знову драгунів виділив зверху. Так, ну і бачимо там ще й козаки. Пробують пробитися свого роду. Так, вас давайте назад. Піку ми дружненько поклали, скажімо так. І січовики, в принципі, далеко теж не забігли. Так, тут ви всі дружно стоїте. Та йоперний театр. Так, а вас всіх дружно на камінь кинемо. І будемо по можливості ще покращення робити. Так, давайте візьмемо ось цей ап. Так, і будемо пробувати виходити. Не знаю, чи у нас з цього вийде. І чи взагалі вийде нам так пройти. Я би трошки навіть знищив стіну, але скажімо так, якщо ми не пройдемо, це буде гірше для нас. Бо там бачимо цілий полк 160 драгонів 18 нас чекає. І плюс маса піки і драгонів червоного. Так, ну давайте будемо пробувати пройти. І бачимо, ми застигаємо на місці. Наша піхота йде вперед, але це дуже і дуже все слабенько. У нас 18 пушок і бачимо, не справляються з потоком цього всього. Так, не то, не то. Так, не відтягуємо ми тут буквально цього бою. Хіба дурно злиємося. Та де, не відтягуємо, все, відступаємо. Або ще пробуємо разок пройти. Протиснутися, ну це мало ймовірно дасть нам таку змогу. Плюс ще тут їхня одна башня є. Так що драгонів на прикриття. Так, нам треба один полк сюди взяти, один відправити на захист. Або навіть давайте двома полками на захист, бо бачимо, почали після того, як ми пішли наступ. Почали нас, скажімо так, прижимати. Так, і не забувати за верхню стінку. Так, що у нас тут? Тут у нас бачимо все печально. Так, знову нам шахту лупанули. Вар'яти. Так, і давайте всі дружненько сюди. Рандашири самі себе не покарають, як кажуть. Ну і бачимо, у нас тут... Та щоб вам добре було. Так, давайте сюди. Так, і ставимо на охорону стіни. Бачимо, вже не посилає сюди своїх цих гренадерів. Наскільки я розумію, бо розумію, що йому все одно насипять. Так, і бачимо, він наробив мортир і буде наші башні клепати. Тут бачимо база також кілька штук вже є казарм 18-го, тут дві казарми 18-го. Нас просто кількістю закидають. Так, давайте ми ще трошки це проапаємо цей момент. Так, це є. Давайте будемо ще трошки покращувати гаубиці. Так, оце було боляче доволі сильно. Влупили в башню і коли неї ще загинуло чимало війська нашого. Так, ну і бачимо, він по наших військах вирішив настрілювати саме більше. Так, щось там за вікном ніби гримить, або яка тривога пішла. Ніби тривоги немає, але чути якісь постріли в Києві. Або що зривається, невідомо. Новин не читав, скажімо так. Так, ставимо трошки башні на ближньому підступі до нашої цього. Так, і давайте ще тут дві поставимо. Бо бачу, що наші справи в даному місці доволі поганенькі. Так, давайте трошки будемо відстрілюватися, все, що можна. Так, і давайте будемо настрелювати усе, що можна і не можна. Так, давайте. І давайте по артилерії будемо трошки викошувати, в нас буквально
зносять так катастрофічно. І позмінюємо точки збору, що у нас було все. Стоп, ми не взяли ще мішків. Йоперний театр. Це наш косячок. Такий доволі вагомий. Так, нарешті ми взяли ці. І давайте будемо дивитися. Бачимо, у нас де точка збору була, там війська майже не лишилося. Так, артилерія 22 пушки. Так, і ми їх доволі погано накриваємо, скажімо так. І будемо старатися башні повідновлювати. Називається, вони не можуть мене добити, і я не можу нормально вийти. Так, це є, це є. Ну, бачимо, м'ясорубка у нас ще та. Буквально більшість втрат у нас артилерія. Так, і бачимо, нам не дають поставити навіть буквально башень добудувати. Артилерія їх зносить. Так, і що нам ж таки можна зробити? У нас погано ще зі залізом. Ми будемо його максимально покращувати. І в принципі можемо поставити ще четвертю казарму 18 століття. Так, нас там бачимо справи погані зверху. І бачимо по кількості війська ми дуже сильно уступаємо їм. Навіть не уступаємо, дуже сильно поступаємося їм. Так, давайте ми трошки драгонів відсунемо назад, стрільців також. Оцей схвороб такий цінний ресурс. Ну і рундаширів, ну а піка 18-го це вже є піка 18-го. Так, і давайте будемо трошки насипати. Бачимо, нам прилітає по багатостволкам. Ну, понятно, чого прилітає їм. Щоб нас трошки знекровити. Так, нам треба драгонів максимально винищити їхніх. Так, це є, це є. Так, ну це вже можна нас наробилось. Давайте гаубиці. Бо як підуть гості, мало нам тут не покажеться. Так, таке враження, що він сам свою башню прибрав, а може ми її лупнули. Навіть точно вам чесно не скажу. Так, я не розумію, який сенс було відправити гаубиці, відправити вперед. Але потрошки він нашу оборону прорізує. Так, і давайте будемо насипати далі. Так, давайте, мабуть, трошки почнемо робити ми стрільців. Поясню одразу чому. Бо піка пікою, але стрільці набагато краще буде. Так, тут засадили. Так, це все є, це все є. Покращимо трошки наші башні і давайте будемо ремонтувати існуючі. Ну і поставимо ще раз цю шахту. Так, у нас брак золота. А якщо брак золота, значить нам треба апати те, яке в нас є. Так, і давайте ці шахти ми трошки апнемо. Щоб мати якийсь толк, скажімо так, з цього ресурсу. Так, це ми підкупляємо, значить треба це ще теж проапувати. Сюди також. А, і ще тут ми прокачали. Так, і бачимо, червоний щось вирішив піти трошки в атаку. Ну і ми теж підемо. Так, куди ви полізли вперед? Зараз вас тут захоплять і буде амба. Так, бачимо, червоний зрухався з цього всього. Так, і там бачимо просто маси піки. Ми собі такої маси, скажімо так, не можемо дозволити. Так, давайте, шановні, назад трошки. Так, і запускаємо піку. Тут буквально пішло м'ясо.
Так, і всі дружно вперед, бачимо, синій ще зрухався. І синій веде, бачимо, якусь доволі таку цікаву політику, бо бачимо багато щось у нього синього, мабуть, скоріше всього, що війська. Пішло наверх. І це ще, мабуть, гренадери пішли. От собака, га. Так, будемо пробувати виходити. 200 стрільців. М'ясо буквально у нас скінчилося. Так, він спеціально відводить нас до своєї артилерії. Ну, давайте будемо свою артилерію керувати, щоб максимально його підбити. Так, у нас тут трошки поганенько, скажімо так. Тому поставимо ворота, це нам ще трошки виграє часу. І як бачимо, ми не відтягуємо. Тут ще синій, ще червоного все лишила маса драгунів і артилерії. Так, давайте ми тут трошки пробуємо їх прорідити зараз. Якщо не вичитам артилерію, то ми її просто самі переб'ємо. Так, давайте вперед, вперед, вперед. Так, ну бачимо, наш тут ні в яку буквально не йде. Ніяке порівняння. Що 1 до 2, то 1 до 2. Так, давайте ви на ремонт, шановні. Так, і давайте тут піднасипайте. Треба сипати і сипати так нормально. Бачимо, сьогодні зараз в нашу хату зайдемо. І при тому, мабуть, з двох сторін. Ми просто його не виварюємо, скажімо так. Так, ми втратили кількість артилерії, втратили. Навіть надто велику кількість. Так, синій бачимо відводить драгунів, що є розумним ходом свого роду. А чомусь ця піка не рухається і наші проходять через піку і також не рухають. Ех, козаки, баг на багу. Так, ну бачимо, тут доволі сильно нам прилітає. І ми поки не можемо з ним впоратися. У нас просто банальний брак артилерії. Так, а тепер оця куча стояла і тепер зрухалася і йде просто в нашу базу. Я просто в шоці. Просто проходить, я не здивуюся, що вона зараз в центрі нашої бази стане і почне різати усіх на млині. Ну, до мене не йшла, почала це все заворушка на каменю, скажімо так. І якось ми її там трошки її перемозолили. Так, а в нас біда, в нас зверху заходять. Все-таки роздовбали вони не гренадерами, а саме артилерією. Це вельми печально. Давайте ще один пробуємо зайти прохід зробити. Так, давайте стріляємо, тут маса піки, рундаширів і мушкетерів. Так, ну ви там трошки стріляєте, бачу, наші трошки позносили саме цей. Боже, боже, чим його зупинити? У нас особо такого і нема чим. Так, мінус одна башенька. Так, ми там в нього пару пушок відняли, віджали, скажімо, свого роду. Вже відправили із селян буквально в атаку. І пішли повним ходом всім, чим можна і не можна. Не знаю, чи нам це допоможе, але будемо пробувати. Так, в атаку, цю армію треба вбити. І як бачимо, тільки цю армію ми добиваємо, як в нас заходить зразу інша. Так, і ще й нам по золоті лупить. От собака. Просто собака. Так, це ми зупинимо. Це виключимо взагалі, це також, а тут запустимо. Хоча б вдвох, скажімо так, ботосволки, решта буде робити на постійній основі пушки. Так, і мені не подобається те, що у нас ззовні стіна пробита в одному місці. Так, ще й дивіться, як добре пробита. Так, замуруємо цю біду, якщо, звісно, зможемо. І бачимо, синій післав війська в ту сторону, щоб точку збору. І це вельми погано для нас. Так, цю давайте шахту трошки відремонтуйте. Так, усім давайте наново виробляти селян.
Так, і давайте трошки піднасипати. Так, та де тут вже бачимо, гренадери наново йдуть. І ми не можемо нічого з цим зробити. З одного боку гренадерів, де потік нескінчений, а з другого боку дві армії збираються. І в них ще просто маси артилерії. І ми не можемо нічого з ним, на жаль, зробити. Так, наші башні, бачимо, лягають одна за одною. Так, давайте кинемо в ту сторону селян. Які шанси? Фіаско чи ще не фіаско? Тут просто пішла вже мова, наскільки можна протриматися, скажімо так. Ну, це може бути вже ге-ге-ге, скажімо так. Так, бачимо, січовики пішли ще в рух. Ну, січовики це вже так. На піку нам не особо страшні. Тим більше вони не прокачані. Січовики ролі не грають, а от рундашири це вже друге питання. Ну і плюс артилерія. У нас артилерія дуже страшні втрати нам наносить. Давайте, шановні, ви тут трошки сюди підіть. І з селянами треба цю стінку відбудувати любою ціною. Так, бачимо, що тут у нас справи поганенькі. Так, мінус ще одна башня, буквально перебили усі башні. І щось бачимо, що червоне затіває внизу в куті. Це від слова взагалі дуже-дуже погано. Так, ну давайте спробуємо поставити, не знаю, чи що з цього вийде. Так, просуваємося, хлопці, не спимо. Так, точку збору поближче до брами. Так, хоча я не впевнений, що це хороша новина, що робити більше піки. Так, останній ап на силу пострілу ми взяли. І будемо пробувати. Бачимо, наші драгони вмирають просто пачками. Так, а може і вдасться поставити стіну. Там бачимо, наші драгони на підступах розстрілюють гренадерів, які йдуть рядочком. Так, давайте відновимо шахту. І бачимо, нас тут трошки, скажімо так, відтіснили, але в червоного маса артилерії. Маса артилерії, ми не знаємо, що ми з цим зробимо. Так, бачимо, гіб зайшов в козаки. Так, і просто бачимо, пішло вже на, як сказати правильно, вже пішла не так битва, як просто масовка. Хто кого масою перетре. Так, бачимо, синій піхотою рушив. І це нічого хорошого для нас, скажімо так, не віщує. Щоб почати рухатися вперед, нам треба перше цю масу синьої піки перестріляти. І не забувати за верх. Так, давайте, шановні, будемо максимально це все робити культурно. І після того, як підемо в контрнаступ, пробуємо вийти і розійти на цього, на червоного сходу. Так, тут бачимо, молодці відновили, скажімо так, стіну. Так, що я роблю не то? Давайте зразу сюди на покращення. Так, і скинемо селян одразу ближче до стіни. Так, а що ви тут завмерли, хлопці, я не розумію. Вам тут ще стріляти, а стріляти. Так, опа, нам тут вже пробили стінку і знесли дві башні, гренадери і гаубиці. Тільки в одному місці замурували, як в другому прилітає. Так, ще й вугільну шахту прокачано влупили собаки. Ну, гренадерами, скажімо так, бити хатинки, які можна захопити, це таке собі дійство. Так, давайте ми щось тут ще начудимо. Так, що в нас є? Давайте візьмемо ось цих драгонів і поставимо так по мінімалці на охорону. А тим часом у нас тут головна баталія іде в зовсім іншому місці. Так, бачимо, не встигаю я буквально зреагувати між, скажімо так, трьома точками прориву, по двом кутам і по центру. І, скажімо так, вони роблять максимально усе, як би пасувало робити в даному випадку. Ну і маючи, скажімо так, двозначну перевагу в кількості,
можна давити як тільки хочеш, хоча я думаю, що можна вже було і по центрі стіни більш ширше розбити і пройтися буквально маршем. Так, трошки відтягуємо сили, бо бачимо, знову пішла масовка. Так, і йдемо в атаку. Так, бачимо, треба вчити піку всюди, бо бачимо, наші мушкетери буквально не будуть встигати виходити. Так, і давай, та ще бачимо, у нас тут піка проходить таким великим шаром. І може зараз нас і придушить, скажімо так. Так, бачимо, ці не дійшли далеко. Але проходять буквально їхня артилерія. Зараз основний ворог мені. Їхня артилерія, яка я навіть не встигаю відновлюватися буквально, так і прилітає непогано. Так, бачимо, щось тут пішло не так, чи якийсь баг, що буквально війська пройшли крізь нас. Так, і нам знову пробили цю стіну. І цього разу суто гаубиці. Так, давайте якось це будемо гнати, не знаю як. Так, всі дружненько сюди. Так, і тут треба, бачимо, перешиковуватися наново. Чортові гаубиці. Бачимо, помітив пару коників, вирішив гаубиці забрати. І тут, бачимо, почало прилітати знову. Ну, вже їх проб'ють в трьох сторонах, скажімо так, нашу фортецю, це вже буде точно фіаско. Просто бачимо, він формує на півночі нас доволі таку немаленьку армію. І я думаю, що це все до пори до часу. Нас там по-любому потім знесуть. В такому випадку, так, і треба взяти золото, щоб зараз нам ще не віджали друге. Так, давайте масовкою підемо сюди. Я б казав пробувати контратакувати. Так, бачимо, ще післав драгонів наверх, не драгонів, а гусарів. Так, і бачимо, нам тут трошки стіни довбають. Буквально. Так, вони тут захопили склад, бачу, наші бігають такими кругами. Давайте, шановні, будемо пробувати прожати. Ну, нам тут так прилітає сочно, що просто далі нема куди. Надто сильно прилітає. Так, тут бачимо, гаубиці роблять нам велике лихо. Так, нам ще мінуснули золоту шахту. До повного щастя. Так, нам треба трошки далі відступити. Бачу, тут цілий армагеддон цих гаубиць. Так, давайте сюди одну піку запустимо. Так, ну і бачимо, ми на піку дуже сильно налягати не будемо. Так, давайте назад. Так, ну і прилітає, в них, кажу, велика перевага в артилерії. Бачимо, дуже всіх селян перебили собаки. Давайте кинемося ще на камінь когось. Так, і поставимо мінімальну таку охорону зі стрільців. Так, що у нас тут внизу? Внизу бачимо, у нас вже і піка пішла сюди в сторону. Не вся, звісно, але бачимо, що гаубиці нас втікають. Так, давайте сюди встанемо. І постараємося стати трошки на оцей горбочок, на склад охороняти. Так, що в нас тут? Тут у нас трошки діло печальне. Ми бачимо, синій, скажімо так, участі не бере, а збирається, тут армію збираємо. Так, відновимо наші шахти. Так, і бачимо, тут далі стоять. Так, і нам вже прилітає по складу навіть до повного нашого нещастя. Так, давайте артилерія. Ти маєш стріляти без перестанку по цим чортам. Тут бачимо шанси наші втримати цю стіну знову вельми маленькі. Ми вже ставимо брами буквально по другому разу. Так, дивіться, не всіх, ані в нього ж деякі гаубиці спаслися.
Так, давайте сюди, шановні, на гору. На гору. Так, 3 казарми в нього 18-го. Тут бачимо, позайняли буквально всі шахти і клепають. І бачимо, мушкетери, гренадери топають на цю стіну. І це вельми погано. Так, у нас пішов наступ зовсім іншою стороною, ніж переважно очікується. Так, і ми будемо пробувати зараз трошки звідси дати дьору. Так, і давайте всі дружно підемо через низ. Артилерію лишимо буквально свою всю на цьому центрі. Так, тут ми теж апнемо трошки наші шахти. Так, це є, і бачимо, уже і верх пішов в нашу сторону. Червоний нас атакує з двох, скажімо так, боків. І не дає нам буквально часу на перегрупування військ. Від слова взагалі. Так, давайте, шановні, проходимо цим боком. Так, вас давайте сюди впустимо. Так, бачимо, драгуни швидко залітали в нашу сторону. Так, і бачимо, трошки пробігають крізь нас. Так, ще й синій зрухався. Так, у нас туди ще впаде брама зверху. Вона ще буквально не встигає це все відремонтувати так швиденько. Так, і понеслась, називається. Так, зараз давайте лікування візьмемо. Так, нам зараз ще шахту золоту знову пильнуть. А ні, не встиг собака. Так, і у нас просто маса синього суне. Не знаю, що ми з ним зробимо. Давайте всі разом ходом будемо виходити, якщо щось. За ресурсами пильнувати треба. Так, просто амба, просто зносять. Так, ще й з півночі вірвалася армія синього, а саме гусари. Так, по центру армії ми відносно спинили. Але в нас на базу летить рейд гусарський. Ну це просто якийсь, скажімо так, знущання. З 3 боків атакувати фортецю, ще й рейд випускати всередину. Це свого роду нонсенс. Так, і бачимо, що маса гренадерів пішла. Які буквально в башні просто пачками зрізають. Так, давайте вертаємо своїм військом назад. У нас залітають і буквально спалюють, хоча можна було звідси просто йти атакувати червоного чи синього, якби в нас в тилу не було такої каші. Так, давайте всіх селян в атаку. Нема що шартися, нам бачу вже боже, називається, шахти вже золоту і вугільну в кутику вже по енному колі ломанули. Так, давайте це ми післемо вверх. Тут наша піка ніби трошки перестріляла, скажімо так, їхню кавалерію, але ще не всю. Так, давайте ми це поспалюємо самі. В принципі, там можна було і не палити. Так, давайте ми здалеку трошки понастрілюємо по цим гренадерам собакам. Так, і нам як-не-як приліпили всім. Так, і тепер дружно йдемо вниз. Так, і до повного щастя наше з цієї сторони щось летить. Так, але синій далі довбе нашу охорону чи оборону. Так, давайте зробимо ось так, тоді поставимо. Знизу я думаю, що ми відіб'ємо в принципі. Але от нам би ще ці гаубиці йому перемолоти дуже сильно пасувало би. Просто нереально пасувало би ці гаубиці перебити. Так, але нам перебили буквально більшість наших стайнь. А без стайні у нас не буде від слова взагалі драгунів. Так, ну це було печально, що нам не вдали розбити свої стайні. Так, бачимо, знову пішов рейд зверху. Так, піка, ну давайте от сюди полетіть і дайте їм трошки прикурити. Так, а наше їм на селище, їм тепер треба на золото бігти. Так, давайте сюди.
А ні, він вирішив нашу артилерію позахоплювати. Ну, там багато стволок, так що там ти багато не вкусиш. Так, давайте будемо робити коників. Максимум, що ми відновимо, це максимум 5, скажімо так, стайнь. Трошки не те, що було. Так, і давайте підемо, мабуть, також сюди. Ось таким ходом будемо йти. Так, ви давайте лупіть без перестанку по цим чортам. Так, і мені буквально в прямому сенсі цього слова треба замурувати хоча б одну сторону. Буде в нас дві сторони. Ще можна буде пробувати атакувати. Так, давайте, жмем. У нас буквально буде один шанс. І шанс такий, що коли ми маємо таку кучу артилерії, а в нас немає м'яса. А без м'яса, скажімо так, із деревами стінами ми далеко точно не зайдемо. Так, давайте встаньте, хлопці, ось тут. В разі чогось. А тут, на жаль, ми не можемо. Так, артилерія 35, 46 пушок. Так, він, мабуть, хотів видалити свої пушки, але видалив замість цього щось друге. Свої війська. Так, щось тут не зрозуміло, що тут робиться. Так, 5 стайні ми запустили знову в драгонів 18 століття. Так, по ресурсам у нас артилерії багато, але бачимо, у нас тут не можна ніяк замурувати. Замурувати другої стіни. І нам там викошують башні до повного нашого нещастя. Так, ну давайте в атаку, шановні. І бачимо синій з того всього також зрушив в атаку. Бачимо, кортеж дуже хорошо діє, скажімо так. Так, ну йоперний театр, ми ще той не добудували, як нам вже наново стіну зносять. Так, що ти можеш поставити? Давайте золото поставимо, вугілля, а залізо. Так, наші тут ніби пробилися, тому я кажу піти вперед. У нас є один шанс піти на червоного, і він наступає іменно зараз. Тому що синій зараз, по суті, без війська. Єдине, що погано, що ось тут треба тримати невелике військо. Бо бачимо, просто не стянемо. Так, шановні, трошки давайте нижче, нема що там бігати так високо біля ворожих позицій. І то, що у нас синій буде буквально за спиною, трошки поганенько. Тому давайте будемо з двох боків піджимати червоного. Так, давайте, заганяємося. 10 пушок ми відправили додому, якщо ми ці пушки втратимо. Так, зараз все, скажімо так, залежить від того, як зреагує синій. Якщо піде нам в тил, то це фіаско. В прямому сенсі цього слова. Так, це є, і нам що ми робимо? Там робимо, що треба. Це можна знищити. Так, синій собака пішов нам в тил. Значить, як союзник він хороший. Отут ми бачимо, ми тут доволі сильненько застрянули. Так, він ще пішов гусарями. Ну це теж погано. Давайте ми цими підемо також вперед. Так, ми тут багато війська поклали, навіть дуже багато. Так, бачимо, червоний вже почав збиратися буквально в себе в селищі. Так, рухаємося. Це ми прикриємо поки. І будемо пробувати. Так, тут ми тримаємо, а вас треба послати вперед, що нам тут оці мортири перебили. Так, і ми заходимо нарешті до червоного. Я сумніваюся, що стане чудо велике настане. І ми трошки приліпимо тут максимально так чудово. Та собака. У нас тут бачимо, в тилу пішли гусари, і нам тут зараз великої біди нароблять. Так, ми втратили буквально всі стрілецькі війська і бачимо, частину селян вже післав супротивник в дорогу. І таке враження, що наша артилерія полупила по своїм.
Так, давайте. Нам треба оці казарми 18-го в першу чергу постріляти, тоді менше м'яса буде. Так, давайте, шановні, тут маєте по ідеї впоратися. Так, вас мало, не спорю. Так, нас просто не вистачає. Нам би ще одну казарму 18-го. У нас ще був би шанс. А так, це дуже і дуже важкувато. Тим часом бачимо, драгони підзбиралися в червоного. І маса гаубиць. Гаубицями тут нічого не зможемо зробити, хоч би як хотіли. Так, понеслась. Ну тут бачимо ще 3-4 казарми в нього ще є. Тобто в нього 5 казарм. І тут ми мусимо відволіктися на синього, піти на нього відбивати, бо інакше буде дуже-дуже нам погано. Але ми, скажімо так, лишили без підтримки своє військо в червоно на базі. І тут ще бачимо, пішло мінімум 3 казарми 18 століття синього. Сюди пішло іменно в м'ясо. І ми, на жаль, тут не зможемо нічого зробити. Ми просто не маємо що йому протиставити. Так, ще наша піка лишила артилерію саму. Ну і в нас, по суті, вже немає артилерії. Так, ось тобі і маєш, добі синій. Так, рештки артилерії ми знищимо, щоб не впало до ворога. Так, і тут справи, скажімо так, у нас вельми печальні. Ми проіграємо і по економіці, бо супротивникам економіку ще ні разу не знистили. Так, це ми давайте також споплюжимо. Це спробуємо замурувати. Не знаю, чи факт, що воно вийде нам так замурувати. Так, решта давайте на харчі. І ви давайте цих пару пушок захопіть. Бачу, у нас тут ще бігає рейдик ворожий. Щоб йому добре було. Так, а ми замість того, щоб йти в атаку, відправили свої піки погуляти. Так, ну давайте будемо пробувати. Але ми віддали свою артилерію супротивнику. Тут бачимо, вже і синій назбирав війська, і червоний піки не масою йде. І тут бачимо, не працює буквально цей, нас просто буквально спамять рейдами. Ще не було б рейду, ще може, та не може, так і би зробили ще якийсь вибір. Скажем так, в кращу сторону. Так, я що хоча б тут замурували. Не знаю, чи надовго. Але факт лишається фактом. Так, тут бачимо, назбиралося вже дуже достатньо стрільців. Так, тут вже і синій прийшов у нас в гості, і все, що не хочеш. Так, нам ще замурувати другу сторону, тоді ще у нас є, кажу, шанс тоді ще буде. Давайте ми одну піку туди послемо. Нам бракує, кажу, якщо вони вже поставили за 60 плюс тисяч золота 5-ту казарму 18-го, і перед тим нам поспалювали пару шахт, не шахт, а цих, боже, пару стань, а саме, по-моєму, 4 спалили. Це доволі сильно печально для нашої економіки. Так, бачимо, синій знов пішов в рух. І тут буквально ми не відтягуємо, тому що у нас драгонів вже майже не лишилося, а в нього ще ціла пачка драгонів назбиралася за цей самий період свого роду. Так, і бачимо, треба артилерію буде свою винищувати, бо сенсу вже немає тримати її. Так, 10 пушок. Ну, 10 пушок це таке. 11 пушок. Ну, бачимо, кортеж вже не піде, ми 5 пушок ще й втратили до повного нещастя. Але відбили з синього пушки. Так, у нас одна сторона замурована. Так, не сильно, скажімо так. Так, давайте ви тут поставте ще якусь маленьку стіночку. І бачимо, тут вже пішли армії буквально в дві сторони. І нам просто не дають замуруватися. Просто тримають постійно цей кут в напрузі. Ну, зрозуміло для чого, що ми тут не поставили ніякої стіночки. І дивіться, знов пішов рейд. Пушками це все розбивається. Так, я думаю, це вже, мабуть, фіаско. Нас тут буквально дотиснуть. Так, давайте. Хоча бачимо, ми ще ніби просуваємося через них двох. Ех, бляха-муха, був би в мене, кажу, хоча б союзник оцей, що фіолетовий не втік зі своєї бази. Був би хоча б у мене.
і хоча б закривав один кут. Це ще були дуже-дуже великі перспективи. Бачимо, вже іде знову пробивати стіну. Бо бачу, що з одної сторони він пробитися не може. І йому треба, скажімо так, що я мав пару фронтів, як я буду мати пару фронтів, то само собою я його просто не стягну. Так, бачимо і піка, і тут же і драгонів маса синього. Так, ну бачимо, що маємо те, що маємо. Так, ну піку ми ще подавимо. Зараз по нашій піці накриє артилерія червоного на скупчення нашої піки. І в нас виходить, нема піки ні в нас, ні в нього. Так, бачимо, ці чорти відводять свою ці. Вже почали стріляти нам по будівлях. Так, ну і як тут скажете, воювати, якщо у нас війська майже не лишилося, а в супротивника все, що хочеш їм. Так, давайте сюди. Трошки, може би на картеч прийняли, було б добре. Ну, бачимо, щось не йде це діло. Так, драгонів ми ще по ідеї зупинимо, а от червоного вже, мабуть, ні. Так, ну це баталія майже на годину плюс, на годину 40. Просто капець якийсь. Так, і бачимо, нам тут зараз побивають знову стіну. Так, я сподіваюся, що ми встигнемо її поремонтувати. Так, і тут бачимо піки назбиралося вкрай багато. Ну, в кінці подивимося, скільки того всього ми перебили, скільки нас намагалися вбити. Так, але тут бачимо вже без шансів, що знищують нашу економіку. Все, що можна, нистять. Щоб вам добре було. Так, давайте сюди і давайте селян всіх також в атаку. Нема що там шаритися. Селян, до речі, доволі непогано також рубають. Я би так назвав. Так, ми свої гармати лишили для картечі. Я бачу, по синьому стріляють доволі непогано картечу. Так, тут ще зверху бачимо, також повставали варіати. Ну що, давайте підтягуємо всім, чим маємо, йдемо на червоного. Йдемо буквально на центр, сюди лише впустимо піку. Так, давайте ремонт, скажімо так, зробимо максимально швиденько. Так, це все в нас є. Нам тут треба ще поставити бажано від сили один міський центр. Навіть два можна поставити було. Ну, бачимо, ми вже просто фізично не стягуємо скільки всього. А синій, скажімо так, хоча я думаю, що він гравець не дуже такий сильний, але зіграв чудово. Він постійно мене відволікав на північний, скажімо так, фронтик. А вже відносно цього я вже нікуди не міг ні зрухатися, ні нічого зробити. Так, нам проб'ють, зараз бачимо, ще й тут пробили. І буквально у нас з трьох сторін атакують. Так, давайте ще поставимо одну цю. І бачимо, що ми не стягуємо. Так, ми зараз синього, скажімо так, трошки віддавимо від своєї бази, але толку з того, що ми вже втратили центр. І будемо, скажімо так, битися ми до останнього солдата відносно. Так, тут піка наша передавила. Нам треба перебити буквально ці гаубиці, амортири, щоб не лупили наших будівель військових. Так, бачу, вже пішло по військовій інфраструктурі і у нас зараз буде брак золота. Ота як дві шахти знищені і дві під обстрілом. Інше одна під обстрілом, а друга, скажімо так, в процесі. Ну ми її самі зірвемо її. Хоча б трошки з собою заберемо рундаширів. Так, ми дуже пізнувато, скажімо так, в цьому стані поставили. І зараз пішов, скажімо так, фінішний штурм нашої фортеці. І вже що маємо, те маємо. Ну, трималися ми більше години. Так, на щось мишка заїла, що за чортіна, не знаю. І треба, бачу, у мишці поміняти батарейку. Ми бачимо, справи явно поганенькі. Так, ми втратили ще й дип. Казарму 17-го одну. І тут вже бачимо просто без шансів. Нас просто вирізають як поросяток.
Так, ну давайте ще можна дип поставити, але треба, щоб мати дип, мати міський центр. Так, ну це вже пізновато брати. Ось така в нас вийшла фортеця. Трималася в нас скільки могла. А тепер зауважте, було б нас двоє. Допустимо, кожен в своєму куті. То одній людині буквально фортецю взяти було б просто нереально, якщо б всі четверо грали на однаковому рівні. І тоді вже би тактика йшла на перший рівень. Давайте візьмемо, капітулюємо. Це в нас буде ГГГ. Алекс 19 і ще в нас червоний. Ну, бачимо, синій був слабший, але, скажімо так, синій робив дуже важливу роботу. Він не давав мені прибити червоного. Ну і бачимо тут раз, два, три. Де я бачив четвертю? Четвертя є теж. Ну і тут три таких, 4 стайні. Ну, що в свою чергу, скажімо так, і грали буквально стільки часу 1 до 2. Ну і плюс економіка навіть не 1 до 2, а 1 до 3. Можна так рахувати і сміло. Бачу, в мене був шанс тоді, коли я заходив в фортецю до червоного. Але, скажімо так, оці рейдики на мою базу зробили своє діло. Так, ну графік балів у нас тут скаче, бачимо, що не москалі. Ну і давайте глянемо зараз, скажімо так, по військам. Так, в нашого союзника все печально було. Червоний, ого, 10 тисяч піки 18-го, мушкет 17-го, 2,5, гренадери. І це ще не всі, в нього ще були драгуни 18-го. Інший піка 6,5, мушкетери майже 2, грубо кажучи, так візьмемо. Цих і тих. Ну і гусарів 500 і ще були драгуни, крім цього. Ну і в нас, бачимо, піка 10, мушкет 2 з копійками. Ну і рундаширів. Тож, усім дякую за увагу. Слава Україні!